На гучну музику до самісінького ранку скаржаться мешканці кількох будинків на Соборному майдані. Люди нарікають, звуки, від яких здригаються стіни, доносяться від літнього кафе, що стоїть впритул до муздрам театру. А це возмутителі спокійствия знайшлись. Оці низькі ноти, від яких ходить балкон. У мене всі вікна виходять отуди. А мені сховатись нема куди. До 5-6 утра гриміть музика. Таке впечатлення вдома, знаходишся, як будто ти в ночному клубі. Ми обращались в міліцію, дзвонили по нескільку разів за ніч, наряд не приїхав. Ми знайшли цього хазяїна кафе. Він нам пообіцяв, що музика прекратиться, до 10 часов по закону він має право, а після 10 він, значить, буде виключати. Вибачався, все, що все буде добре, ми не будемо включати ту музику. Понеділок і вівторок передих нам був, і з середи, це з 5 числа серпня, знову все почалося спочатку. О 12 години ночі ми починаємо його ловити, просити, умоляти, що заради Бога зробіть нам таку дяку, щоб ми могли уснути, бо ми не можемо спати. Іноді хлопці такі похожі на вистріл. Це ще є з тим, що недавно, вроді, у нас терористів поймали з речаткою. Я, наприклад, перепугалась кілька разів, думаю, а вдруг? І що з такої агресії Росії? Я більше ніж впевнена, що і правоохоронці, і всі ті люди, які мають інше реагувати на цю ситуацію, про це знають. Але чомусь мовчать. Значить, ті, хто це організовують, впевнені у своїй безнаказаності. Той час, коли гинуть люди, ну що відбуваються такі от прикрі речі. Я згодна, життя продовжується. Дискотеки мають бути, але вони не мають бути ціною здоров'я інших людей. Щоб спробувати ще раз домовитись і вирішити проблему мирно, мешканці відправились до кафе. Втім, нікого, окрім охорони, там не застали. Не знаю, це вже треба у хазяїна питати. Зараз ж немає нікого. А хто хазяїн? Марк. Марко. Він так нам теж сказав, що він Марко. А дозвільні документи у вас є? Це я не знаю, це всі питання до хазяїна. Ми охрана. Керівник закладу телефоном запевнив, що гучна музика у них лунала тільки раз, і то 3 тижні тому. А після розмови з мешканцями це більше не повторювалось. Ну там діджей там здурів, він включив музику один раз, це було десь 3 тижні назад. І він сказав, обіцяв, що більше так не буде. І все. А тепер вони часто хочуть, щоб не закрилися повністю. Я сказав, як прийде прокуратура або міська рада, скажу, що я щось там неправильно роблю, або наші люди неправильно. Ми закриємось, звісно, нема питання, ми законопослушні люди. Сусіди вирішили, оскільки керівник кафе ігнорує їх прохання, люди будуть звертатися до прокуратури і обласної ради, якій належить приміщення театру. Мешканці мають надію, що невдовзі проблема вирішиться і вони отримують можливість спокійно спати.